Уперше з офіційним візитом завітав на Закарпаття предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Перша зупинка – Ужгород. Вітаємо вас. Хочемо вам заспівати наші давні такий пустоспів закарпатський. Благослови душами Господа і побажати вам многої благи. З любов'ю, шаною, повагою. Зустріч з керівництвом Закарпаття – конструктивний діалог про те, що в Україні має бути єдина помісна православна церква. Митрополит Епіфаній каже, наразі православних у державі 70%. 56% з них підтримує Православну церкву України. Для порівняння, на початку століття – біля 30%. Тому треба діяти, переконувати людей цивілізовано шляхом перемовин. Під час війни це особливо актуально. Нас намагалися розчинити, знищити нашу історію, стерти нашу українську ідентичність, але ми зуміли все це зберегти. І після відновлення нашої державної незалежності, вже понад 30 років ми будуємо нашу єдину українську державу. І, звичайно, що ворогу це не подобається, коли ми чітко обрали вектор нашого майбутнього розвитку, як європейський, на Майдані. Тому кожен із нас на своєму місці робить все від нього залежне для того, щоб наближати нашу спільну велику перемогу. Я кажу завжди, що ми досягнемо нашої великої української перемоги, аналізуючи знову ж таки те, що було в минулому, щоб не втратити можливість, бо ми, я кажу, на нашу долю випала велика відповідальність, ми повинні поставити крапку у цій боротьбі раз і назавжди. Духовенство Православної церкви України з перших днів повномасштабного вторгнення активно долучилося до допомоги військовим, підтримки переселенців. Крім того, Закарпаття – один з перших регіонів, який почав підтримувати Схід. Понад 20 тисяч тонн продуктів харчування вдалося передати громадам завдяки співпраці з Угорською екуменічною службою та ОВА краю. Велику кількість води і різних потребуючих матеріалів для наших східних жителів, жителів зі східних областей України, для наших військовослужбовців. Тому я можу з вдячністю лише сказати сьогодні про ту співпрацю, яка є між нами, вона не зупиняється. Також пам'ятаєте всі, напевно, як ми теж працювали разом по роздачі продуктів харчування з нашого храму. Це більше 5 тисяч тільки таких пакунків, які ми одразу роздали вимушеним переселенцям з нашого храму. Подякував за шлях єднання українців, за духовну опіку над захисниками, а також за капеланів, що вкрай важливо під час війни. Очільник краю Мирослав Білецький каже, маємо спільно показати, що ми сильні та єдині. Світу показати, що ми одна сильна країна, одна сильна нація українська, і тоді ми переможемо. А потім будемо розбиратися вже з усім іншим. Тому я дуже вдячний вам за такі слова, за об'єднання. Закарпаття – це мультинаціональний край. І так, у нас є свої внутрішні, скажу такі, історії, і в політичній тому числі, коли там, що ми разом з цим справимося. Нагородний знак за розвиток Закарпаття вручили митрополиту Епіфанію. За вагомий особистий внесок відродження духовності України Закарпаття, зокрема, активну громадянську позицію, значну просвітницьку і благодійницьку діяльність. Церковні нагороди митрополит вручив очільникам ОВА та обласної ради Закарпаття. Далі спільно віддали шану захисникам, що віддали життя за Україну на пагорбі слави. Блаженніший Епіфаній очолив заупокійну літургію. Ми молимось, ми пам'ятаємо, адже це наш священний з вами обов'язок. Молитися, адже через молитву ми проявляємо до них свою любов і засвідчуємо, що душею вони вічно існують, адже не маємо права змарнувати той героїчний подвиг, який вони звершили заради України і заради нас. Ми повинні далі разом зробити все, щоб Україна перемогла і в Україні запанував справедливий мир. Героїв, які поклали життя за Україну, нагородили посмертно. До могил загиблих захисників поклали квіти. Нехай Господь упокоїть їхні душі у Царстві Небесному,
а нас помилує, як благий і людинолюбний. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава! І слава Україні! Далі зустріч з колективом та студентами у ЖНУ. Блаженнішому митрополиту Епіфанію урочисто присвоєно звання почесного доктора Ужгородського національного університету. Для мене велика честь прийняти від Ужгородського національного університету відзнаку почесного доктора. Відразу хочу підкреслити, що я її приймаю не як таку, що стосується особисто мене, але як вияв поваги і підтримки з вашого боку для тієї місії і тієї праці, що її здійснює наша помісна православна церква України. Колектив вишу нагородили церковною відзнакою, а бібліотеці передали добірку наукових праць митрополита. Також прийміть цю пам'ятну монету, яка засвідчує, що ми вже разом спільно після визнання нашої автокефалії, тобто незалежного статусу, будуємо нашу єдину місто українську православну церкву. Ви багато трудитесь, ви багато покладаєте сили для того, щоб виховувати наше майбутнє. Це молодь, яка сьогодні є на лаві студентів, а завтра вони будуть будувати кожен в своєму місці нашу Україну. Делегація духовенства на чолі з митрополитом Епіфанієм відвідала також храм преподобного Амфілохія Почаївського, що на вулиці Станційній в Ужгороді. Тут блаженніший головував під час подячного молебення. Благослови та зміцни наших воїнів, владу, уряд та весь наш український народ, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам нашим знищити державу, народ та святині наші, благаємо Тебе, даруй нам зібрним Твоїм перемогу і справедливий мир утверди. Спільна молитва священнослужителів та парафіян лунала до Господа про підтримку. Благали про перемогу і мир, захист наших воїнів, про допомогу у всіх справах. Також слова подяки за всі добродійства Богу. Це непростий час, ми покликані посилити наші молитви і взивати до Бога. І Господь неодмінно сподобить нас в майбутньому благословенних успіхів. Ми як церква закликаємо всіх православних християн до єдності навколо Київського престолу. Адже ми будуємо в Україні єдину визнану помісну автокефальну православну церкву. І згідно Томосу про автокефалію, всі православні в Україні належать до єдиної української церкви, але, на жаль, є ті, які поки що знаходяться в духовній омані. Усе буде, адже Господь з нами, каже митрополит, адже церква – духовна основа сильної держави. Блаженніший подарував богослужбове Євангеліє, перекладене українською з дотриманням усіх сучасних вимог, аби всім вірянам було зрозуміло. А ще вручив церковні нагороди активним вірникам, волонтерам та військовим. Окремо подякував владиці Варсунофію за зусилля, відповідальність, що лягли на його плечі. Єпископ у свою чергу подарував ікону, де зображені усі українські святі. Сьогодні у нас велика кількість людей, у великі свята їх ще в 3 рази і 4 більше. Ми з кожною неділею збільшуємось, ми з кожною неділею приєднуємось до помісної православної церкви України. І моє серце від цього радіє. Чому? Тому що прийшовши сюди, як ми пам'ятаємо з вами, дорогі браті і сестри, ми побачили, що тут пусте. Від вашого імені я дякую вам, ваше блаженство, за цю візитацію. Дякую, що ви благословили нашу святу землю і благословляйте в своїх молитвах всіх закарпатців, всіх тих, хто вірно і ревно молиться щонеділі, щосвята, і за вас в тому числі, за українську землю, за всіх наших воїнів. Господь допоміг нам в цьому будівництві, впевнений, що ми і розбудуємо по ваших молитвах ще більше храмів на святій закарпатській землі, тому що в нас справжній керманич, який веде нас до спасіння. Нехай Господь вас благословить. Многая літа, многая літа. Крок
за кроком, через випробування пандемією коронавіруса, війною, зводиться ще один храм Православної церкви України на честь ікони Божої Матері Всецариця. Будівництво, що стартувало у 2021 році, оглянули. Будівля єпархіального управління практично готова, ідуть внутрішні роботи. Кафедральний собор Закарпатської єпархії ПЦУ на стадії зведення першого поверху. Завершився другий день візиту митрополита зустрічю з пораненими бійцями у обласній лікарні імені Новака. Завдячуємо нашим новітнім героям-воїнам, які боронять нашу територіальну цілісність, але багато хто з них постраждав, втратив кінцівки і зараз перебувають в лікарні на реабілітації, на відновленні. І ми відвідуємо їх, підбадьорюємо також, щоб вони швидше одужували, бо коли людина духовно сильна, має бажання одужувати, то це і сприяє і для фізичного здоров'я. Також митрополит Епіфаній приділив увагу і лікарям-реабілітологам, персоналу та керівництву медзакладу. Підбадьорили їх, подарували іконки на молитовну згадку і побажали, щоб Господь підтримував їх, адже їхня місія є дуже важливою, тому що вони ведуть свій духовний фронт. І він не менш важливий в цей час війни. Вони піднімають наших поранених воїнів, дають їм надію на подальше життя, проявляють до них свою любов. І тому ми побажали, щоб Господь давав їм терпіння і надалі проявляти до них цю любов. Третій день митрополита Епіфанія в Ужгороді можна підбити перші підсумки візиту. Далі пряма мова. Звичайно, що я задоволений тим, що я побачив, бо наша церква розвивається і утверджується. Ми маємо підтримку, головне, українського народу. Ми завжди опиралися на підтримку українського народу і згідно соціологічних опитувань в цьому регіоні ми маємо досить високу підтримку українців, і це свідчить, що процес єднання незворотній. Якщо є підтримка людей, то з часом воно відобразиться також і в переходах, адже люди будуть приймати відповідні рішення, будуть гуртуватися, громади будуть проводити збори, приймати рішення щодо зміни своєї юрисдикції, але це повинно проходити в мирний, спокійний спосіб, згідно українського законодавства. Це поступовий процес, але він незворотній, і в кінцевому результаті він призведе до повної єдності православних українців навколо Київського престолу, тобто навколо нашої помісної Української православної церкви. Цей процес складний, але поступовий, він еволюційно розвивається, і ми переконані в нашій духовній перемозі. Задоволений результатами всіх заходів за участі митрополита і єпископ Ужгородський Закарпатський Варсонофій, на запрошення якого і прибув, власне, блаженніший на срібну землю. Все те, що ми передбачали у візиті першої особи Православної церкви України, нашого предстоятеля блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія, відбулося. Всі заплановані заходи ми проходимо з молитвою, ми проходимо з співчуттям і відвідуванням наших військовослужбовців, тому що це зараз головне. Головне для кожного з нас, головне для кожного українця, тому що війна не завершилася. І в планах блаженнішого, як ми бачимо за ці всі дні, була молитва за спочилих воїнів, а також, як завжди, в кожному регіоні, де перебуває відвідування поранених військовослужбовців, відвідування з молитвою, з подарунками блаженнішого проходить. Неділя, 27 жовтня, останній день візита предстоятеля Православної церкви України на Закарпаття, і завершиться він в Хусті. Анонсував важливу подію у духовному житті краю владика Варсонофій. Освяченням Величного собору Святої Великомучениці Катерини в місті Хуст, де блаженнішу співслужіння архієреїв Православної церкви України, всього духовенства, величезної кількості народу. Ми завтра очікуємо дуже велику кількість людей біля храму, звершить також божественну літургію, і вже ми будемо провожати блаженнішого назад до Києва. Ну і будемо, звісно, чекати його слідуючого приїзду знову сюди, тому що віримо, що по молитвах предстоятеля помісної Православної церкви України Господь нас почує і вже нарешті всі наші діти повернуться живими і здоровими по своїх домівках, особливо наші закарпатці, за яких ми молимося, просимо, і завершиться війна. Цього ми всі просимо і цього найбільше всі бажаємо. Як пройшло освячення храму Собору Святої Великомучениці Катерини та божественна літургія за участі архієреїв та духовенства у Хусті, розкажемо у наступному випуску новин. Не пропустіть!